Дві сім'ї – переселенці з Луганщини та приїжджі з Львівської області – живуть у різних кінцях села Киселівка, що в Новгород-Сіверському районі. Вони – половина усього тамтешнього населення. Чому люди з різних кінців України обрали для життя село без магазину, інтернету та мобільного зв'язку, розкаже Тетяна Лось. Це село Киселівка. Тут кілька хат, де є люди. В одній з них живе родина Дегтярів – Сергій, Олена та їхній син Данило – переселенці з Луганської області. Свій дім покинули у 2014 році. Рік тому для проживання обрали Киселівку. У минулому році осінню переїхали, взяли цю хатку. Тут рай. Яка природа, які можливості, в принципі, чистота. Ось ця річка називається Рома. Вона состоїть вся, в принципі, з родників. От, вода питьова, її можна пити. Тут природа дуже гарна, повітря чисте, вода чиста. І люди гарні в цьому селі. Сергій та Олена жили у місті. Кажуть, ніколи не думали, що переїдуть до села. Займався я тюнінгом, мототехніка, в общем, железяки крутив. Люди приїжджали із Ростова, із Донецька, із Луганська, щоб зробити апарат. А жінка торговлею займалась, заробляли неплохо. Ми ще не дуже опитні огородники. Названня сортів я не запам'ятаю. Ну, покупала розсаду, просила просто кругленькі, небольші сливки, такі, як ми любимо. Ну, як мінімум 200 калів, а то навіть, мабуть, чуть більше. Ото там ми сіно косимо, ззаді вас це теж наша городина. Тоже картошка. Ото далі сінокос, воно сінокос, ото, отам. А і, де, там ще перед лісочком, і там ще віддали огород, сказали, що хочете, пользуйтесь. Ну, люди ж просто так не дають землю, от обично щось треба людині як віддає. А тут просто так, бачите як. Основний дохід сім'ї – скіз та овець. Мають стадо близько 40 голів, з молока роблять бринзу та сир. Скільки дозріває сир? Як мінімум 2 місяці. А так взагалі і півроку, і рік визріває. Ну, залежно від того, який має бути. За отарою стежить син Данило. Тут золоті сусіди. Тут Михайло у мене сусід живе. Там пенсіонери живуть на бугру. Я їм огород в цьому році пахав, тому що люди вже похилого віку. З Западної України живуть на другому кінці села. Ми як приїхали сюди, у нас сіно погнило, воно намокло, погнило, так вони нам дуже допомогли. Сергій погодився показати хату односельців з Галичини. Поїхали зараз до пана Тараса свідом гості. У нас є такі. Пан Тарас! Гості до вас! Сім'я Глинчуків живе в Киселівці майже 2 десятиліття. Приїхали на Чернігівщину з Самбірського району Львівщини. Діда насправді звуть Олександр. Тарасом односельці прозвали за любов до творчості Тараса Шевченка. Золоті слова на всі віки. Немає правди у людей. Немає вибору святого. Все від лукавого, від злого. Спокон віків, поганий люд йде супроти волі Бога. Уже я тут 18 років. Ну, так як жила на Западній, там добре. І добрі люди. А тут? І тут такі місцями добрі. Різниця в психології людей, мисленні людей. Ви розумієте, люди тут русифіковані. Ой, вибачаюсь, русифіковані настільки, що можна між нами чітко проводити межу. Клімат на півночі України більш сприятливий для здоров'я пані Тетяни. Розповідають про причину переїзду з Львівщини Глинчуки. Там дуже вологість велика. У мене серце паршиве. З таким серцем там погано жити. А тут у мене донька є у Новгороді. І я отак приїхала ближче до своєї дитини. А ви знаєте, що тут добре? Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.